Другий – це тестостероновий, мужики, які роздуває по всьому тілу, просто рівномірно адіпоцити завдяки тестостерону, активовують бета-альфа-рецептори, адіпоцити збирають жир у себе. Теж не скажу, що це здоровий тип, тому що, як правило, там... Інсайт другий – це ми ефективні не тоді, коли ми стресуємо і щось робимо в серйозному вигляді. Ні. Здавалося, так, всі такі бізнесмени, успішні директори, вони серйозні, приймають важкі рішення. Якщо це не робити граючи, нікому це не потрібно. Представляєш? Отак інсайт. Гарного тобі ранку, доброго тобі ранку. Погнали. Одного вітаміну це недостатньо, і їхнє тіло не сідає з ними за стіл переговорів. Каже, ну окей, нема так нема. І починається проблема. Головні болі. Хто рано стає, тому Бог дає. І знаєте, напевно, саме тому, що ніхто не може собі дозволити щоранку вставати, виходить так, що той, хто рано встає, насправді перемагає в багатьох варіантах. Але треба знати, що робити. Якщо ти просто стоїш зранку і не знаєш, що робити, кепська справа, ти програєш, ти не виграєш як мінімум, а програєш як максимум. І каже, Ростику, я в Італії, я працюю з людьми, я багато, дуже багато працюю, я адвокат. Коли все місто ще дрімає, близько 5 ранку, ти прокидаєшся і ти готовий до того, щоб оптимізувати свої рішення, зробити щось краще. Чуєш, як гавкають собаки по інерції одна за другою. Але саме цікаве є інсайт. Інсайт дуже важливий. Ти і я, ми ефективні тоді, коли ми не напружені, а тоді, коли ми розслаблені. Інсайт другий – це ми ефективні не тоді, коли ми стресуємо і щось робимо в серйозному вигляді. Ні. Здавалося, так, всі такі бізнесмени, успішні директори, вони серйозні, приймають важкі рішення. Якщо це не робити граючи, нікому це не потрібно. Представляєш? Отак інсайт. Гарного тобі ранку, доброго тобі ранку. Погнали. Доброго здоров'ячка, доброго здоров'ячка. Як за допомогою харчування підняти життєву енергію без дієт, без гормонів та без пігулок? Знають лише деякі люди. Ось. І в більшості це клієнти раціонального харчування. Як ваш настрій, як ваші справи? Наскільки ви готові сьогодні обговорити декілька запитань по раціональному харчуванню? Хто з вас максимально наповнений та готовий обговорювати важливі дані? Так, дивимося, що в нас тут по підключенню. Добре, тут все окей. Як ви? Як ви чемпіони? Як ваш настрій? Як ваше все добре? Так, в ефір. Все, погнали. Маю для вас запитання, які прийшли до мене впродовж цього тижня. Я вибрав 5 запитань, які сьогодні розберу з вами в швидкому такому експрес-інтенсиві. Ну і, звісно, нікуди ж без підняття життєвої енергії. Та? Для нас всіх важливо підняти життєву енергію, як мінімум тримати її у веселому стані. Так. Ага, є такий у нас, є такий. Добре. Угу. Давайте переведемо більше такий. Ого, супер, клас. Добре, бомба. Рухаємось вперед, рухаємось до наших відповідей. Давайте ми з вами розберемо важливі деталі сьогоднішнього ефіру, сьогоднішньої прямої трансляції. 5 запитань, наголошую, 5 запитань, які ми розберемо догола. Розберемо їх так, що, можливо, навіть ви ніколи їх не розбирали. Добре, перше запитання. Так, секундочку, відкриваю, що мені надіслали куратори. Топ, який ми вибрали. Так, відкриваємо.
Як ви? Як ваш настрій, тіктокери? Я вас бачу, мої любі тіктокери. Добре, дивіться, запитання номер один, воно стосується тих людей, які вірять у чудодійну силу, та? Як прибрати живіт, ноги і також забрати боки? Як прибрати живіт, боки та ноги? Бачите, люди відділяють боки від живота, хоча це одна суцільна частина. Давайте так, спочатку нам треба зрозуміти, чому там назбирується жир. Всі такі, бляха-муха, у мене там в животі назбирається. Особливо чоловіки там до 35 років, вони назбирують там живіт. Щоб ви розуміли, там живіт буде, ваш прес не буде видно. Тобто, вам хочеться прес. Скажіть, як є, Ростик, срав пес, як мені дістати той прес, мій єдиний, який я хочу побачити раз за своє життя? Люди деколи 50 років живуть з пресом, навіть незнайомі свої. Як це зробити? Давайте так, я вам зараз розкажу лайфхаки, щоб ви розуміли всю картину зовні, а ви вже тоді розбирайтеся, я вам скажу, як раціональне харчування в цьому допоможе. Що таке живіт? Це купа адіпоцитів. Що таке адіпоцити? Це складові клітини, де всюди от запихається багато жиру. Ви, напевно, чули, в нас є три типи жиру. Білий, червоний і вісцеральний. Ось, самий-самий-самий акцентований – це білий в животі, плюс аситна форма водянки в животі, але також в животі ще є вісцеральний жир. Це між органами він. Розумієте? Між органами. Тобто він забезпечує підтримку наших органів в певному стані. Дуже важливо. Ви його просто так не позбудетесь, ви його просто так не заберете. І дехто каже, Ростик, як мені саме там локально спалювати? Давайте так, допоки ваш організм не визначить, що потрібно звітом спалювати, допоки там альфа-бета-рецептори не будуть вперегнити в клітинах, ви з адіпоцитів нічого витягнути не зможете. Спочатку можуть бути такі стани. Ну, наприклад, коли ви набирали вагу, можливо, цього не помітили, багато жінок цього теж не помічають до 35 років, бо в них естрогеновий тип накопичення, а от чоловіки або старші жінки помічають, що в них набирається живіт, ось так, роздувається біля пупка і боки, а потім вже все тіло починає розпухати. Чому секрет? Секрет в тому, що альфа-бета-рецептори клітин, вони мають свою програмну функцію забезпечення жиру туди. Є винятки. Люди, які постійно тренуються, переводять це в тестостеронову форму. Як би не хотів організм запасати по альфа-бета-рецепторах, саме в цю зону живота, він не може, тому що людина, яка багато тренується, в неї багато тестостерону. Це стосується більше чоловіків. Тому тестостероновий тип накопичення жиру, він по всьому тілі майже рівномірно набирається. Люди з мінімальною активністю, великостресовим життям, вони втрачають таку можливість і вони набирають в животі. Ось. До чого це все? Як прибрати ті срані боки і той сраний живіт? От реально, як це зробити дуже швидко? Треба спочатку зрозуміти, в якому типі ожиріння ви знаходитесь. Є печінковий нема. От просто стріть собі це з голови, такого нема типу. Є наднирниковий, це стресовий тип, печінковий, є тестостероновий, є естрогеновий і є гіпофункції тироїдних гормонів. Ну, тобто, по суті, то є багато міні-типів, та? Але основні ось ці. Давайте ще раз наголошу. Печінковий тип ожиріння, печінковий, наднирниковий тип ожиріння, щитовидний тироїдних гормонів, тестостероновий та естрогеновий. Засвоїли, так? Супер. Тепер розберемо трішки. Естрогеновий жінок до 35 років або до першої вагітності, такі задниці великі бразильські дупи, з целюлітом, там все включено в них, як кажуть, де сяде, там все стане м'яким. Другий – це тестостероновий, мужики, які роздуває по всьому тілу, просто рівномірно адіпоцити завдяки тестостерону, активовують бета-альфа-рецептори, адіпоцити збирають жир у себе. Теж не скажу, що це здоровий тип, тому що, як правило, там прищі, поганий сон, шкіра, погана стресостійкість. Тобто такі люди, ну, ви, напевно, бачили качків, вони дуже нервові, такі налякані, ходять такі на ці пауерліфтери особливо, так? Не скажу, що в них там суперспокійне життя, і, в принципі, їхня велика форма, яка би мала їх захищати від стресу, навпаки, їм дає більше стресу. Добре, два розібрали. Наступний, печінковий. Це більш аситний вид, це ожиріння печінки, гепатоцити, ці клітини печінки, вони набирають той жир в великій кількості, вони стають як та губка, якою ви помили сковорідку після того, як смажили курятину, наприклад, так?
Попробуйте її відмити. А не так-то просто. Не так-то просто відмити таку губку. Так само з вашою печінкою. Їй треба допомогти. Регенерація печінки – це не просто взяти полити фейрі. Хоча є альтернатива. Та фейрі в даному випадку в нашому організмі заміняє жовч. Ось. Але вона прямо не впливає на регенерацію клітин печінки, гепатоцити. Саме тому діти, які мають от народжені, вони здоровенькі, та? Ви їм можете давати купу гімна їсти, шоколадок, цукерків, в них навіть прищів не буде. Печінка швидко регенерує, дублікація клітин набагато швидша, з віком вона трішки можливо сповільнюватись. Наприклад, півроку регенерація дорослої людини печінки. Та? І плюс людина постійно собі, як то кажуть, стукає молотком по пальцю і постійно має проблеми. Тому що вона їсть гімно, регенерується в гімно, і таким чином печінка постійно знаходиться в поганому статусі. Тому треба зрозуміти, що печінкове ожиріння – одне з найнебезпечніших. Не дарма цироз печінки, там, проблеми печінкові. Вони не є основними причинами смертності, але дотичні до основних серцево-судинних та хронічних захворювань, які призводять до смертності населення. І це треба врахувати. Я би навіть сказав, смертність населення – це вже не так страшно, як жити в тілі, яке мертве. Розумієте, є тіла людей, які приходять, наприклад, до мене от персональний супровід, кажуть, Ростик, я якби живу, а життя не відчуваю. Постійно якісь болі, постійно якісь страждання, постійно безсоння, постійно я не можу насолодитись життям. Таких історій просто купа. Нещодавно приходить до мене молодий, по паспорту він трошки старший, та, але в душі йому 15, як всі чоловіки, от, приходить до мене і каже, Ростику, я в Італії, я працюю з людьми, я дуже багато працюю, я адвокат, і мені потрібна допомога. Я якби непогано виглядаю, але я розумію, що мій стан не відповідає моєму статусу. Я захисник, я захищаю людей, захищаю їх права, а своє тіло я відчуваю дуже слабким. Він своє тіло не відчуває сильним. Юрист, який, в принципі, багато розбирається, допомагає українцям нашим, та, в різних країнах, куточках світу, а саме більше мірі в Італії, не знає, як допомогти своєму тілу. І це нормально, він не зобов'язаний цього знати. І він мені каже, давай, можливо, розберемо, як в мене ситуація. Ми почали з ним розбирати ситуацію. Як виявилось, в нього було 3 різних типи накопичення. От я вам озвучив, та, 5 типів накопичення жиру, поверхневі. Вони дотично бувають міксовані. Наприклад, в нього був естрогеновий, зауважте, в чоловіка, який проживає в Італії. Я ще його запитав, кажу, ви алкоголь вживаєте часто? Він каже, ні-ні-ні, я часто не вживаю, але так, вино люблю попити з клієнтами десь там посидіти, ну, 2-3 рази у тиждень. Я кажу, о, це дуже важливо. Буквально теж позавчора приходив іспанець. Цицечки такі виростають, знаєте, жиркові такі, прямі такі от ціцяндрики. Ось. І вони в нього виростають, і він каже, блін, я качаюся, тренуюся, а вони ростуть. Знову ж таки, теж з алкоголем була проблема. Це все печінковий тип накопичення жиру, змішаний з естрогеновим через погану утилізацію естрогену, або навпаки його трансформацію через велике споживання алкогольних напоїв. І як це людина має виявити, якщо ми в школі максимально з біології вчимо, як сира білочка? Хто вчив з біології якісь функціонування організму в сильних деталях. Ми там коли чули про піські-сіськи, там ми вже там всі сміялись, хохотали, тобто вихователі, вчителі деколи виходили. Давайте візьмемось серйозно до тої справи. Бо ці люди сказали, мене задовбало Ростик жити в тілі, яке мені не приносить енергії і задоволення. Я лягаю спати, стаю зранку, тіло розбите, апатія. І вони хочуть це виправити. Але вони не знають, як. Хто за них буде це виправляти? Як взагалі з тим розібратися? Пробуєш якісь там дієти? Голівудську, гарвардську, середземноморську. Розумієте, в Італії, ну так, людина живе в Італії, в неї там середземноморський стиль харчування, а в неї вісцеральний жир. Починають рости...
груди жіночі чоловіка, юриста, зі стажем, який гордо допомагає людям. Невже це так запутано все? Так, це все дуже запутано. Тому я зараз кажу, є типи ожиріння. Печінковий тип ожиріння, він, як правило, поєднаний з великою кількістю інших. Наприклад, з поганим травленням кишківника також, аститною формою, запальними процесами або навіть дирявим кишківником. Ось такі моменти треба розуміти і приймати. Ми поговорили про підшлунковий, вибачте, підшлунковий. Немає такого типу, немає. Там є ферменти, ензими, підшлунково виділяє їх, але типу такого немає, який би перешкоджав. Ну, наприклад, я би вже тоді брав краще дисбіоз, дисбактеріоз, точніше, та, де мікробіота кишківника не так функціонує. Через це також погане виділення, наприклад, ензимів, ферментів вашої підшлункової. А от є наднирниковий тип, його ще називають стресовий тип ожиріння. Теж дуже сильний живіт, аситний такий, високий, великий живіт. Але він поєднується з дуже великою формою стресу хронічного в тілі. Що там таке може бути? Може бути діабет та в людині. Ну, підшлункова туди дотично теж відноситься. Там альфа-бета-клітини, глюкагон, інсулін можуть не так функціонувати. З тим треба бути обачними, з тим треба взагалі мати повагу. Для початку хоча б здавати ті сранні аналізи. Я приходжу недавно до медика, вони кажуть, блін, чувак, ти приходиш кожен рік, здаєш аналізи. Я кажу, вибачте, я плачу страховку 350 євро кожного місяця через те, що я підприємець і власник компанії. І ви мені забороняєте зробити аналізи? Вона мені заборонила. І мене це так розізлило, тому що люди мають право. Немає значення, в якому ти стані. Ти хочеш деталізовувати. Ти хочеш пробувати, прощупувати себе, тому не бійтеся, йдіть, робіть аналізи завжди для того, щоб бачити дисбаланси різні. От, наприклад, цукор завищений, так? Норма буквально рік тому в Європі була 100. Це десь 6, так? 110 була. 6,3, 6,5 приблизно по наших мілімолях. Зараз 100, вони зменшили. Вони зменшують. При тому, що в мене показники останні роки були там 107, 110, я дуже багато робив різних таких спроб стабілізувати цей цукор, мені це не вдавалося, та? І вона це все бачить, і вона закривала на це очі лікар. Каже, ти почекай, я кажу, чого чекати? Допоки я сам не привів тіло до 80. Мені це коштувало те, що я змінив дуже багато всього. Вона каже, почекай, ми тобі метформін пропишемо, будемо тобі аплодувати. Ну, не треба таких лікарів, вибачте. Любий лох може собі взяти, піти в аптеку, купити метформін. Ну, не треба бути розумним медиком, щоб просто сидіти таблетки наліво-направо розписувати. І мої клієнти, коли приходять, вони кажуть, Ростик, я рік тому приймав одну таблетку. І я розумію, що моя незграбність зростає, бо тепер я приймаю щодня 3 таблетки. Статини вони приймають там, і для стабілізації цукру, плюс потім тиск. От і так і живуть, так? І вони кажуть, блін, якщо я так ще рік протягну, то в мене буде 6 таблеток. Куди далі? Я хочу змінюватись, я хочу трансформовувати своє життя. Ну і все, трансформація проходить. Тому наднирниковий тип – це більше стресовий тип, який дотичний до багатьох напрямків, а саме збій цукру. Подивіться на свої лікті, та, якщо вони там починають сохнути, чорніти, не дай Бог. П'яте, подивіться, регенерація, наприклад, печінкою шкіри, коли печінка забита, та, гепатоцити печінки зайняті, дуже повільно. Багато прищів, тестостеронових, немає значення. То є андрогенові типу прищі, тестостерони їх ще називають лікарі. Ось ви за цим всім слідкуєте. Ваше тіло, ваша шкіра – це показник того, наскільки ваші органи забиті. Якщо у вас є якісь там постійно висипи, постійні акне, постійні прищі, постійні якісь подразнення, папіломи ці вилазять вірусні, так? Якщо кандида вас там мучить у всіх зонах, у всіх дирочках, скажімо так, треба зробити таке, сказати собі «стоп, задовбали, скільки моє тіло можна отак використовувати». Там всі ми розуміємо, що ми живемо у світі, де є симбіоз. Але вибачте мене, симбіоз – це принесення користі один одному. А не так, я тобі сказав, і ти директивно виконуєш все, що мені треба. Кому зараз свідомо треба кандиду? Та нікому. У вас має бути гарне pH, яке балансоване, імунна система має захищати ваші клітини, і вам без кандиди буде добре. Кандида – це п'явка, яка присмоктується до вас. І вона присмоктується тоді, коли йде дисбаланс у ваших органах. Завжди відслідковуйте. Сухість у роті. Та? Дуже важливо. Тобто, якщо ви посередньо відчуваєте спрагу, п'єте багато води і все рівно ви відчуваєте спрагу, слідкуйте за вашим цукром.
дуже велика кількість прокидань в нічний час теж до печінкового типу знаходиться от цей напрямок, печінковий тип ожиріння. Прокидаєтесь між 4-5 ранку, такий «Го!» Вже задумайтесь. Звучить трішки абстрактно, але зараз от я хотів би відповісти на це запитання до кінця. Як скинути той сраний живіт і боки швидко? Так? Для початку потрібно зрозуміти, що це остання зона для схуднення. Є ліпогенез, набір жиру в вашому тілі, так називається такий процес, а є ліполіз. Ліполіз. От коли ви ліпогенез, коли ви набираєте адіпоцити жир, вони йдуть пропорційно. Тобто в вашому тілі є програма, яка набиває жирові клітини так, як запрограмовано. Ну, наприклад, жінки молоді до 35 років, які не мали ще дітей, не були вагітні, не приймали там пігулок від вагітності, мають нормальний гормональний стан і нормальні ритми, про які ми добре знаємо, місячні, тоді в них буде набиратися, як правило, естрогеновий тип накопичення жиру. Їх ще називають дупа бразильська. Це один з найбезпечніших типів жиру. Ось, це говорить про програму. Такі жінки, вони до 35 років, до народження першої дитини, такі здивовані, блін, так жир в животі не набирається, такі, а бедра такі пружні, великі, клас. Потім вже, знаєте, коли людина така, я собі можу багато чого дозволити. Худенька, з великою дупою, та, і плюс ще починається варикозне розширення вен, починається тріскати, робити сіточки, починає бути целюліт, і людина така, блін, я ж худий, худа, там, йомаю, чого це в мене відбувається? А насправді харчування, воно дає дотично, тобто коли ви назбируєте там велику кількість концентрації токсинів разом з жиром, тоді вам стає невесело. Уявіть собі, що в вашому домі в кожній кімнаті, замість того, щоб було прибрано, десь там ще піднакопичується сміття. І ви то, коли запрошуєте гостей, так дивитесь, щоб вони не заглянули в шкафчик, бо знаєте, там все накидано і ще на них може вивалитись купа всього. Отак в ваших адіпоцитах, коли ви не поважаєте ваше харчування. І коли у вас є прищі, сухість у роті, коли проблеми з травленням, коли метеоризм високий, це проблема не вашої їжі. Проблема звичок харчових, які ви собі вибудували. Але ті звички ви так не поміняєте. Люди приходять, кажуть, Ростик, 5 років я пробую дієти, я вже задовбався. У мене от зараз останній шанс з тобою, якщо не вийде, то не знаю, що буде з моїм життям. Змінюється. Розумієте, молодий парубок, гвардія цивільна, наприклад, Курилівська гвардія, вони ловлять наркоманів, там, наркобаронів, вони там роблять охоплення такі, знаєте, вночі йдуть на захоплення цілих віл. Він каже, я з машини не можу вибігти. Роберто, просто от історія. Не можу вибігти, коліна болять. Молодий парубок, 32 роки. Фізіотерапевти, колов голки, куди тільки йому там ті голки не запихали. І що з людиною відбулось? Зараз поїхав в Мадрид, собі там працює, вибігає з машини, коли треба, живе своє повноцінне життя. І от саме спалення жиру, ліполіз, буде відбуватись тоді, коли ваше тіло не буде в дефіцитах, а буде навпаки мати все необхідне. Розумієте? Багато людей думають дефіцитом допомогти своєму тілу. Це як, знаєте, в бідних забрати гроші і допомагати їм. В них прийшла зарплата до бідного, та? А ви прийшли, в нього ще забрали. От уявіть собі безглузді ситуації, яку ми робимо щоденно з нашим тілом. Невже це так неочевидно? Очевидно. Тому спалення жиру в животі, а саме в районі пупка, буде останнім. Останнім. Боки теж будуть останні сходити. Але вони зійдуть. У вас немає того, що воно там навічно застрягло. У вас є шанс це скинути. І, по-перше, це говорить про ваше здоров'я. Якщо у вас вже є животик... Хто рано встає, тому Бог дає. Чим раніше встаєш, тим легше знайти паркування. Оскільки, знаєте, є місця, от є паркінги такі, де ти паркуєшся, ти платиш за це гроші, наприклад. А там такі вузькі місця, що тобі просто автомобіль от поцарапають або, як мінімум, повнуть дверками інші сусідні машини, тому що реально важко зайти. І коли ти стаєш зранку, місто спить, і ти благословіння отримуєш. Хто рано стає, тому Бог дає. І знаєте, напевно,
Саме тому, що ніхто не може собі дозволити щоранку вставати, виходить так, що той, хто раном встає, насправді перемагає в багатьох варіантах. Але треба знати, що робити. Якщо ти просто стоїш зранку і не знаєш, що робити, кепська справа, ти програєш, ти не виграєш як мінімум, а програєш як максимум. Але що ти програєш, що ти виграєш, якщо ти живеш життя, наповнюєшся ним? Тут вже питання зовсім інше. І потрібно щоранку собі його задавати. А ось ми тут, на парковці, погнали творити добро на славу Богу! Вже попадаєте в статистику ожиріння. А статистика ожиріння, я не говорю про індекси, так? Вони там змінюються. От цукор недавно Європа поміняла зі 110 до 100. Все буде змінюватись, розумієте? Раніше взагалі лікарі казали, цукор має бути якнайнижче. Тиск має бути якнайнижче. Все має бути якнайнижче, тоді буде все класно. А потім почали піднімати разом з корпораціями, які почали виростати і продавати вам шоколадні батончики або суперкорпорації, які вам продають листочок з купою ультраперероблених продуктів, які б'ють вас прямо в печінку. З тим треба бути дуже обачними. Добре, погнали далі. Перше запитання ми розібрали. Так. Як відмовитися від солодкого? А ви ніяк від нього не відмовитесь. Ніяк, просто. Від солодкого ви не відмовитесь ніяк. І вам треба це зрозуміти. Треба признати, все, я не відмовлюсь від солодкого. Але я просто можу собі дозволити його не їсти, бо я його не захочу. Отак має бути ваше мислення. Я, наприклад, щоб зараз їв торт, я не знаю, це, напевно, потрібно мені перейти, вийти з раціонального харчування на місяць, їсти там все те, що я не хочу їсти, постраждати місяць на тих піцах, бургерах, і тоді, можливо, мій метаболізм зб'ється до такої фази. Я вам розкажу живу історію. Приходять от клієнти, які в мене, наприклад, зараз на супроводі. Буквально недавно пані Олена, до речі, у нас була з нею трансляція, каже, я би з задоволенням продовжила їсти солодкі. Але так як я, перебуваючи в раціональному харчуванні, наповнюю всі мінерали, тобто людина каже, я не можу фізично деколи все з'їсти, куди там то ще солодке пхати? Розумієте? Міняємо парадигму, перемикаємо наш зовнішній світ сприйняття. Перемикаємо цю парадигму. Бо якщо ми її не перемкнемо, за нас її ніхто не перемкне. І вона каже, я би з задоволенням зараз пішла там з друзями і наїлася там торт. Але я його просто не хочу. Раніше я би вибігала з того будинку, з під'їзду, ламала каблук, бігла до таксі чи в свій автомобіль, щоб зустрітись з друзями за чашкою кави. Але кому ця кава потрібна, якщо я буду їсти той солодкий торт? Тепер вона каже, я не можу на нього дивитися, якщо я його з'їм, потім буду відчувати такий дискомфорт у тілі. Ростку каже, я вже перевірила. Тобто, ви не зможете відмовитись від солодкого, бо мозок не любить відмов. От мозок, який зараз в вашому черепі знаходиться, він не любить відмов. Ніколи не відмовляйте вашому мозку, бо програєте. Зробіть так, щоб він не захотів. О, тоді буде розумне рішення. Окей? Як це зробити? Ну, для початку долучіть калію, магнію, селену, йоду. Подолучайте важливих мінералів в вашому організмі. Подолучайте, це дуже важливо взагалі розібратися трішки в мінералах. Це я вам говорю дефіцитні, а їх є купа. Так само з вітамінами, їх є 13, але ще є ті, які продукуються в нашому тілі. Засвоєння – це одне. Продукція – це друге, постачання – це третє. Розумієте, є фази. Ви можете з'їсти дуже багато корисної їжі. Ну, наприклад, з'їсте ви багато насіння соняшника, так? От з'їсте. Ну, корисний ж продукт, правда? Але потім з'їсте рис або гречку, або будь-які бобові. І на смарку все те, що ви з'їли. Бо засвоєння буде припинено саме тими перешкоджаючими фітонутрієнтами, які знаходяться у цих продуктах. Я завжди балансую з клієнтами. Завжди над цим треба думати і постачати так, як вам буде комфортно. Я завжди це говорю у відео. Потрошки, кажуть іспанці. Poco a poco vas a perder todo. Cuando no vas a perder todo, pierdes todo. Типу, коли ти будеш засвоювати все потрішки,
ти здобудеш перемогу. Коли ти не будеш навіть поважати трішки інформації, ти втратиш все. Ось так говорять іспанці. Добре. Погнали. Значить так. Чи допомагає схуднути інтервальне голодування? Кето-дієта чи дробне харчування? Ну, запитання тут насправді одне запитання і зразу три в ньому запитання, які б варто було розібрати. Я з вашої поваги візьму тільки одне. Чи допоможе схуднути інтервальне голодування? Ось це запитання реально класне. Давайте так, якщо ваше тіло в дефіцитах, ви ще будете більше йому давати дефіцитів, не їсти. Про що можна говорити? Уявіть собі, що ви от свого сусіда, ви бачите, що він трішки бідує, там в нього нема грошей, і ви кажете, я тобі допоможу. Я тобі допоможу, не переживай, все буде добре. І приходите, коли в нього приходить зарплата, поштарка приносить зарплату, ви приходите і забираєте в нього ту зарплату. Боже, дорогий сусід, я тобі допоможу, я тобі максимально зроблю все, як от допоможу тобі. В нього і так нема грошей, в нього ще забираєте. Отак ваше тіло себе почуває. Скільки можна в нього забирати? Знаєте, є ліміти. Давайте от просто чистий ліміт там 1700 років. Та? Пливуть моряки, йдуть в море, вони беруть багато їжі, багато м'яска, вони беруть рис. Ну, нормальні такі там експедиції цілі. Півтора тижні проходить, болить голова, чорніють зуби, десна починає все боліти. О, вони так... Що таке? Що відбувається? Недостатність одного вітаміну С. А я завжди кажу, 50+ потрібно не років, а вітамінів, мінералів і інших нутрієнтів нашому тілу, мікро та макро. Одного вітаміну це недостатньо, і їхнє тіло не сідає з ними за стіл переговорів. Каже, ну окей, нема так нема. І починається проблема. Головні болі і проблеми з ротовою порожниною. Треба про це думати. Добре, погнали далі. Тому інтервальне голодування лише тоді можна робити. От мої учасники, я кажу, ви можете собі входити раз у тиждень на повноцінне голодування. Можете входити. Але коли ви перед тим добре поїли. Дуже добре поїли. На це важливо звертати увагу. Як схуднути при діабеті? Добре, о, це запитання мені дуже подобається, я би хотів розкрити тему трішки детальніше. Діабет – це проблема. Є два типи діабету, вже є третій, тобто вже там скоро і четвертий, я думаю, вже і п'ятий скоро появиться, і шостий. Немає значення, скільки їх є, але є два основних. Тому що от є там преддіабет, є інсулінорезистентність, їх там починають вже відносити до різних поганих станів. От діабет першого типу, та? Інсулінозалежний. Діабет другого типу – це більше цукор, який не може себе почистити з вашого тіла і допомагає йому там певна таблетка, пігулка. Лікарі його прописують просто так вліво-направо, кажуть, ну це нормально буває. Я не вважаю такі дії адекватними. Лікарі би мали трішки більш глибше подивитися і допомогти вам, а не просто взяти і вас кидати на призволяще. Ну, те, що навіть роблять іспанці, я не кажу лише в Україні. Іспанці теж. Ти приходиш, вони такі, кажуть, та вас цукор, ну там, буквально на грані можна було підкоригувати харчування і вирівняти його. А та ні, лікар мені прописав, я п'ю. А що? Діабет першого типу найпроблемніший, оскільки там вже не лише збій інсуліну. Щоб ви розуміли, ваш цукор в крові, та? Він не лише інсуліном. Всі там інсулін. Ні. Інсулін, глюкагон. Два гормони. Два гормони, які працюють на вас. Але при першому діабеті збитий, тому дуже легко зайти в гіпоглікемію і отримати сильний дисбаланс у тілі. Дуже легко. Тобто, завжди треба дуже тонко працювати, плюс там щодватижнева аналітика. Ну, таких клієнтів дуже мало, такі клієнти, як правило, вони вже розуміють свою втрату повноцінності в житті. Ну, якби їх от і людей, які мають там проблем вади з зором, цих і цих можна відносити до групи певної інвалідності. Та? Ну, тобто це, що зараз обговорюється там в європейських країнах. Чому? Тому що ці люди, вони побігав, поміряв цукор, присів, поміряв цукор. Тому що гіперглікемія – це для них найбільша проблема, їм треба за цим слідкувати, є спеціальні датчики. Зараз ви проходите по пляжах Іспанії, Італії, там будь-де, ви бачите такі присосочки. Хтось був такий радий припаркуватися і так...
готовий побігти зразу додому, до рідних, до близьких, а можливо на якесь святкування, щоб просто забув вимкнути фари. Машина закрита, ранок. Клас! Те, що потрібно. Уважність, розуміння, важливості уважності. Перший автобус поїхав, вау! 5:00 ранку, перший автобус, таксі їздить, дороги пусті, ти йдеш по вулиці, таке враження, що світ для тебе. Так, якби це не було егоцентрично, егоїстично, світ не був для тебе. І ти можеш зробити щось наближене. Я завжди спостерігав за людьми, які живуть життя граючи. І для цього не варто просто проходити квести. Дехто каже, я собі ставлю челенджі, Ростику, я ставлю челенджі, я граю гру. Якщо тобі ці челенджі не подобаються, якщо вони тобі стоять комком в горлі, змінюй парадигму, вимикай ці челенджі, грай гру свого життя, свого наповнення, своєї радості, своїх амбіцій, свого розуміння цього світу. Ти людина, яка творить, ти своєрідний творець свого життя. Якщо ти не будеш в це вірити, тоді все, що буде з тобою відбуватися, буде як змова проти тебе. Але ж ти ж не хочеш мати змову проти себе. Жодна людина не хоче бути в змові проти. Ми настільки соціальні істоти, що нам дуже страшно, що якесь там угрупування людей буде проти нас. На цьому базується патріотизм, на цьому базується багато речей, які вибивають нас з реальності. Багато підтримки, багато любові, багато турботи, яку ми можемо давати самим собі, ми не даємо, бо нас не вчили цього. Можливо, досить, можливо, варто вже розпочинати. Я вам розкажу зараз одну історію, де любов до себе почала привертати увагу людей. Але позитивно наповнювати цю людину, власника цих емоцій. Власницю, точніше, це була власниця емоцій своїх. Як люди почали звертати увагу, вони почали просити в неї про допомогу. І знаєте, напевно, це другий аспект, паралель, зовсім інший контраст. Коли в тебе люди просять про допомогу, коли тобі люди заздалегідь дякують за твої результати, за твою працю. Вірте чи ні, медики, які в мене проходять супертрадиціональне харчування, які в подальшому впроваджують активність, які в подальшому діляться з своїми пацієнтами якимись лайфхаками по харчуванню, які можна змінити, які можна впровадити, вони отримують в подальшому немов подяку від Всевишнього. Це як відзеркалення карми. І це, знаєш, це так класно. Це не можна передати як універсальну працю. Це має прийти. Не кожен може бути медиком. Не кожен хоче бути медиком. Це насправді дуже важка праця. Вирішувати долі певних людей в певних моментах. Але все ж таки, це дуже важливо. Я бажаю тобі творити, любити та надіятись. Рухаємось вперед.